Привіт, друзі! One Hour Chilling в ефірі. Приїхали сьогодні назад в наш локальний байк-парк. І приїхав я сьогодні з метою повчитися робити банні-хоп, робити меніал і пробувати пригати трамплін, використовуючи елементи банні-хопа. Для чого це я хочу зробити? Для того, щоб пулялося мені вище, далі і краще. Всього-навсього. Це техніка, яка притаманна для стрибків. Відповідно, я зараз розчистив вже ось тут розчистив лінію. Лінія дуже чиститься легко, береться декілька гілок і просто в сторони відмітається, і виходить дуже гарна чиста лінія. Взяв я ще з собою, звичайно, свою лопату, саперочку. Олеже Троян, дякую тобі за лопату, вона просто паличка-виручалочка. От, і думав попідсипати трампліни, бо вони останнього разу були дуже стрьомні. Але хлопаки, які тут катосять, вони це зробили за мене. Поправили виліт. Дуже тепер жорстка штука. Щоб ви розуміли, з нижньої точки, який він буде. А він ось такий. Дуже крутяцький, пуляє класно, я з нього вже пригав. Єдине, що я буду з нього тепер, напевно, ще вчитися пригати з елементами банні-хопу. Ось. Тому добре, що мені не знадобилася лопата. Це означає, що я буду довше кататися. Ну, будемо дивитися, що з того вийде. Ітого, маємо нашу лінію. Я її розчистив. Раптом 2 хвилини роботи. А ось і інструмент для очистки лінії. Прочистили листя по бокам, порозгрібали, зробили собі лінію, щоб можна було їхати спокійно, не боячись за якісь скло, камінь, гілку, шприхи і так далі. Зараз буду вчитися робити банні-хоп. Банні-хоп ідея яка? Піднімати переднє колесо, а потім на ногах, піднімаючись вверх, виходить ще прижок, допоки колесо переднє в повітрі. Оця складність цього, що треба синхронізуватися. І от мені не вдається синхронізуватися, я бадильовий в цьому плані, в мене немає відчуття ні ритму, ні такту, ні нічого. Мене в музичну школу не взяли, бо в мене зі слухом виявилися проблеми, десь казали, стадо ведмедів пройшло, а їх доганяли слони і не догнали. Але по вухам пройшли мені, тому в мене є такий нюанс з цим. Наразі давайте до банні-хопу. Погнали банні-хоп. Ітого, банні-хоп. Рух, який складається з двох. Переднє колесо догори, а потім встати на педалях. Є проблема. Переднє колесо догори я можу, а потім на ногах підштовхнутися вверх на педалях я не можу. Не встигаю. Не розумію, не знаю. Буду вчитись. Стрьомна штука. Зараз я поставлю десь камеру, так щоб було видно всі ці моменти, що я. Всі моменти моїх мук. Приїхало молоде покоління сюди в байк-парк, забакланили мій банні-хоп, сказали, взагалі не банні-хоп, дядя. За старенький ти вже для банні-хопа. Значить що, мені вдалося, ну принаймні я переднє колесо піднімаю достатньо високо. Мені тепер залишилося синхронізуватися з тим, щоб підняти себе, і виходить повноцінний банні-хоп. З тим, що я навчився робити підкидання переднього колеса, я якраз зараз полізу на один трамплінчик буду його пригати і буду якраз це все пробувати. І буду дивитися, яка буде різниця між відстанню, коли я просто пригну і коли я пригну з підкиданням переднього колеса і переносом центру ваги вверх. З вилітом таким, грубо кажучи, вперед. Ну, має вийти трохи далі і сильніше. А що з того вийде, будемо дивитися. Так що погнали пригати, вчитися. We'll be right back.
От так от молодь катає. Вирішив я перебратися на трошечки простіший трамплінчик, і якраз на ньому буде дуже класно чути, долітаю я, не долітаю, вилітаю, не перелітаю. Коротше, суть в чому? Суть в тому, що є виліт, отут, а є отут призема, і треба пригнути отак, чпук, і сюди. Будемо пробувати вчитися. У мене зараз ще два консультанта, один буде, називаємо його прорайдер, він катає круче, ніж я, а другий катає гірше, ніж я. Так що будемо вчитися всі разом, а ви з нами. Бам! Так, ось отак виходить. Фу, щось я замучився вже, якщо чесно, пригати. Фу, трошечки складно мені це дається. Хлопці молоді, вони вміють, вони знають. Я вже буду вдома дивитися, наскільки мені вдається пригати так, як я хочу. Чи не вдається, це вже я буду вдома дивитись. От. Одним словом, бачите, деколи приходиться приїжджати просто тренуватися, пригати один трамплін по 10-20 разів, поки не припригаєшся. До чого я дійшов? Перші рази мені важко давалося. От, а вже в подальшому вже і вище, і далі, і долітав спокійно. Та, трішки додавали швидкості. Додавали швидкості, бо в мене довша база велосипеда, і я не міг його дотягнути. З більшою швидкістю я зміг долетіти нормально, все окей. От, парк ще наразі катабельний, погода ще радує. От, і я ще з часом буду, напевно, ще приїду тут трошечки подубасити. Там хтось стріляє, незрозуміло, що, чим і для чого. Ну, якось так. Дякую, друзі, що ви дивилися канал. Дякую, друзі, що ви його там відео це додивилися. Хлопакам окремо дякую, що склали мені компанію і повчили мене старого пердуна катосити. От, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Ставте дзвіночок, бо ютубчик вам скаже: пс, дружище, там One Hour Chilling випустив новий відос. Гайда, подивимося. На цьому все. Дякую вам всім, бувайте.